вроджені вивихи кульчових суглобів. Це з дитинства в мене. Я трохи працювала. Працювала в Хмельницькому на обувній фабриці, трохи бухгалтером, трохи в магазині. Потім почали боліти ноги і мені оформили інвалідність. Безпомічна, без роботи сусідів та друзів. У глиняній халупі, яку важко назвати оселею. Нині самотність пані Валентини розділяють лише кошеня та двоє козенят. І якщо влітку тут ще не так сутужно, то з настанням холодів та безперервних дощів стає нестерпно. Потолок обвалився, тому що набралося вологи. Ну, якби я була трошки здоровша, я б сама це зробила, але я не можу, бо хворі ноги. Ну і миші трошки заходять до хати, навіть Васька не справляється. Якби отут був цей димоход, ми його перенесли на горище. І якби намагаюся щілини заштукатурювати. Та один у полі не воїн. Тим паче, що з кожним роком Валентині ходити все важче, а чекати допомоги немає від кого. Жінка каже, зверталась до сільської ради. Та марно. Ані грошей, ані допомоги соціальних працівників. Я бачив ту хату, але на сесії ми виділили кошти, рішенням сесії виділяємо кошти на лікування онкохворих, на поховання на учасника антитерористичної операції. Та виділяли на звернення людей, які постраждали внаслідок пожежі. На таке ми не виділяли. Жінка ані скаржитися, ані просити не звикла. Проте нині змушена благати про допомогу, бо не знає, як зимувати. В хатині, окрім протікаючого даху, ще й обвалилася грубка. Головне, що зробити ремонт, щоб можна було обігріти нормально будинок, щоб далі той потолок не обвалився. І щоб дрова були. Усі, хто має бажання та змогу допомогти Валентині Орчаківській, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані.